Восвітає квіткові посаденьки у Світлани. Зараз ранок. Я сьогодні ночувала на своїй фазенді. І ось так зранку проходжу подивитися ряд робіт. Там набирається ванна водою. Мусор збираємо. Тут яблучка падають. Вчора позбирала, знову треба. Ось цей кабак зовсім не дає нічого, нічого не дає. Завязі є якісь квіти, але завязі я не бачу. Тут росте кукурузка дуже повільно, бо їй не вистачає світла. Огірочки також ростуть. Поки що немає тут у них нічого де зібрати. Буде цвісти фенхель. Ось тут два кабака таких кругленьких. Я відрізала листя, щоб туди сонечко попадало. І вони трошки ростуть. А цей то теж квітує, але нічого не дає квітне. Так. Далі. Далі тут треба підв'язати ось ці ще помідорки. Ці я вчора обрізала повністю, знову зрізала нижнє листячко. Ось так, де-не-де є помідорки. Ось ми бачимо. Але не так багато, але я думаю, вони ще цвітуть. Що ще будуть, щось буде. Ось теж жовте листя. Це мені не подобається. Отаке мені не подобається. Такі не подобаються. Так, далі. Далі тут нещасні огірки мої ростуть. Вчора поливала. Вже пшикала їх фітоспорином. Так, далі тут теж ось рядочок. Треба зірвати, бо сьогодні йдемо додому. Ось якісь огірочки є. Тут листячко треба зірвати. Так, маленькі. Ось ще один такий зірву. Це маленький. Ось є огірочок. Потрохи так і збираю. Тут ростуть кабачки. Там теж кабачки збираю. Так, тут фасоль. Оце фасоль біла. Кущова. Ось такі кущики. І на неї так от цепляється. Ось такі. Ось такі будуть фасоли. Фасоленькі. Кабачки. Один куст прийшлося вирвати, він захворів, якимись п'ятами покрився. А тут ось потрохи збираю. Ось такі кабачочки ростуть, потрохи збираю. Так, картоплю вже копали трошки, 5 кущиків викопали, вже поїли. Нормально, маленька ще. Так, морковка ось так росте. Бурячок. І ось тут вже остання малина. Тут біля забору кукурузина одна росте така. Тут їй на сонечку добре. Ну і огірки теж. Ось є. Так, тут у мішках огірки. Ось тільки що зірвала. Є потрохи. Ось які. Так, тут є теж. Опасинки тут не обривала.
Ось тут огірочки за домом. Ніколи тут ніколи не росли. Тут завжди була трава. В цьому році я отак, думаю, посаджу. Тут опять забор поламався. Треба ремонтувати. І огірок впав. Ось так. Поливають. Треба трошки. Вчора поливала. О, огірочок. Ось у землі. Нормально. Піду ще подивлюсь там. Сип тут ще маленький. Тут ще такі теж маленькі. А, ось бачу. Ось бачу ще один. Так, ще тут у мене огірочки. Це тут росте кущовий. Ось у мене навіть залишилась. Це обгортка від насіння. І він, я скажу, не дуже кущовий, бо він, його треба підв'язувати. Я ось його підв'язую. Вже збирала огірки. Він, а це і рання стиглий. Нещодавно чуть не пропустила огірочок. Ось тут надо внизу. Дивиться, як добре дивиться. Треба. Він поки що немає щось нічого. І бджоли питають. Нормально так. Сьогодні вихідний, неділя. Йдемо на свою фазенду. Ось такий у нас ночі пройшов дощик гарненький. Чорнобривці в колесах. Ми сьогодні поливати не будемо. Хочемо подивитись, як там все росте. Покормити кота. Ну і посадити картоплю. Ось у мене там залишилось місце після редиски. І думала, що туди посадити. І знайшла вдома стару картоплю, вже порошу. І думаю, треба туди посадити. Попробувати, кажуть люди, що можна ще осінню потім збирати молоду картоплю. Так. О, яблуки насипалися. Все насипалося. Трохи позбирали. А. Горобець чирікає. Дурецьчі. Я ж от випустила горобця. І це не наш горобець? А где он? А, ось. Не. Не. Думала перевірити, може, можливо, поламалися помідорки чи ні, бо у нас і дерева там лежать, і... Ой, їх тут багатенько ось. Може, десь літає, бо він, це як це не дивно, прошлого разу я трошки вспіла засняти, але здалеку. Прилетів воробець, там ми сиділи за столиком, і наче почав отак чирікати. А ми глянули, а в нього два пір'ячко так стирчить. Ну, як у нашого, котрого я випускала. І це ж він. Це він. Да, у нього все з тих сторони так крило. А хвост уже, смотри, нормальний. О, видиш, вон так тип. Це він.
Горобець прилетів. Он помнит. Так, так, кабачки ростуть. Тут треба рвати. Ось кабачочок. Тут молоденький. Фасольку треба позбирати. Огірки я збирала 2 дні назад. Спаржева фасолька. Добре, все поросла. Треба позбирати. Ось теж. Так, я зараз позбираю. Ось тут. Тут теж помідорки стоять. Ось тут хочу картопельку посадити. Так, отут треба виливати воду, бо щось набирається вода. Треба зливати. Немає тут дірки. Тут повна бочка набралася. Повна бочка. Ну, нормально. Набралася. Пополівала, да. Ось. Ага. Ось картошечка. Це старенька вона. Вона забирала дома. Забрала з дому такі відерця. Що? А, да, ну, я ж тобі забила сказати. Тут воно валялось на полу, я подимала. Вот эта штука прямо лежала, смотри, а тут был привязанный огурец, помидор, чи це огурець, все. І воно перевернулося, все попадало. Не знаю. Це треба все ремонтировать. Да. Це коти завали. Оцей огурець був прив'язаний отак, тільки поверни його кверху. Так, вот так он. Все надо разобрать. Значит, надо отвязать его. Он, видишь, огурчик там. Ну, надо пособирать, если дать. Маленький. Маленький. Тут нема, тут я рвала. Тут рвала. Это совсем последний, вот это посаженный. Я маленькие есть, все висят. И вот, есть. Вот, смотри, вот маленький. Вот. Маленький. Тут все маленький висит. Обрывать. Вон. Тут нету. Тут нету, тут це так. Понятно, что тут. 7:30 на годиннику. На улице такая гарна погода. Мы сегодня тут ночували с сыном. Зараз трохи поработаємо до жары. Ну, як піде сонце. Дуже жарке. Кіт, як завжди, у нас тут як сирена. Виноградик поспіває. Ми вчора ввечері тут понаводили порядки трохи. Ось майори, котрі я сіяла із насіння, дуже такої негодні вже. Великої давності вони вже починають ось скоро зацвітати, виросли. Так, тут рози вже цвіли, я пообрізала, трохи залишились такі. Ось. Далі, що ми вчора зробили, ми трохи посапали. Навели порядки. Отам квасолі спаржевий. Потім отут, де помідорки. Тут навели порядки. Яблучка збираємо постійно. Падають. Помідори тільки-тільки спіють. Ще немає червоних. Ніяк не можемо дочекатися. Тут той кабак великий-превеликий, котрий цвіте постійно. Але не дає нам ніякої зав'язі. Уже поплився аж туди на аж туди. Так. Отут
Один є тут, вони ростуть. Один більше, другий менше. Поливаємо дуже часто. Часто. Помідорки. Деякі треба підв'язати на щось вони попадали. Ось ці попадали. Воно. Треба підпорку просто підбити. Так, огірочки я вчора зібрала, хоча в мене не дуже тут. Вони такі гарні, красиві. Але потрохи збираю. Тут фасоль у мене. Це біла буде фасолька, вона кущова. Ось такі у неї зараз плодики. Вона скоро як посохне, тоді буду збирати. Ось огірочок висить. Гарнюсінький. Гарнюсінький огірочок. Так, кабачки ті, що я ось посіяла зовсім недавно, ось які вже не цвітуть, правда. Тут я вчора зірвала два величеньких. Ось вони далі ростуть. Кажуть, оці треба пуп'янки зривати, щоб не в'яли, не згнили оці ось кабачки. Цвітуть картопля, вже така картошка, вже така пропадає, але її вже треба копати, їсти. Позбирала вчора теж спаржеву фасоль. Малинки трохи позбирали. Малина теж вже відходить. Ось така. Ось відійде, я її потім пострижу. Всю, щоб вона не була така тут велика. Позбираю листячка ще молоді на чайок. От це все треба обстригти, позбирати. Тут морковка розтає вручну і вже рвала бур'янчик, ну ще треба добре почистити. Тут викопали цибулю, а тут викопали часник. Так, оце жовтіє листя, мені не подобається оце таке. Дубається. Там десь наш воробець співає. Да. Десь співає. Воробчик. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezed till I suffocate. Better change my mindset.